Вітаю! Огляд і враження від використання нового повербоксу, нового девайсу від SVBONY. Ось в мене тут дві коробочки. Про першу ми вже з вами знаємо. Я вже робив огляд цієї маленької і дуже корисної штуки, яка допомагає в астрофотографії. А тут же коробочка трошки більша. І що тут у нас? Давайте подивимось. Але перед тим хочу нагадати, для чого це. Бачите оцю купу дротів, блоків живлення? І це ще не все. Обігрівачі об'єктиву, гіда і інше все. І це користуватися цим всім було незручно під час сесії астрофотографії, візуальних спостережень. Бо це все забирало дуже багато часу під'єднувати, з'єднувати, об'єднувати. Все це отак висіло на телескопі, заважало, переплутувалось. І отакі пристрої, вони йдуть нам на допомогу, щоб навести порядок. Ця штука встановлюється коротко на телескоп, і ми під'єднуємо все спочатку до неї, а потім від цього гаджета вже кабель до комп'ютера, наприклад, чи невеличкого портативного, і ви керувати цим можете дистанційно, а телескоп працює і ви контролюєте, наприклад, комфортно з приміщення. Роздивимось поближче. З коробки одразу ми дістаємо сам пристрій, який виглядає таким чином. Також тут є кріплення, ласточкин хвіст, гвинти, купа дротів, але тут цікаві ось ці два датчики температури і вологості, які під'єднуються до нашого повербоксу і нашого прикольного астрогаджету. Кабель для під'єднання до ПК, до комп'ютера. Коротенькі кабелі живлення ваших інших пристроїв на телескопі і, наприклад, астрокамери, чи обігрівача, чи чогось іншого. От, їх тут кілька. У мене, як бачите, я їми вже користувався, бо спробував потестити. І ось такий кабель живлення від прикурювача. Але, якщо у вас нема можливості таким чином дати живлення на ваш астрогаджет, то вам потрібен ось такий блок живлення, якого нема в комплекті. Але зверніть увагу, якщо вам треба придбати блок живлення від мережі, наприклад, 220-240 вольт, то цей блок живлення потрібен бути 12 вольт до 10 ампер максимум. Наприклад, 8, 6 чи 4. Але не менше 3 раджу, бо іноді не вдасться все це запитати, якщо у вас багато приладів. Порт під'єднання до комп'ютеру, індикатори живлення 5 та 12 вольт. З іншого боку ми бачимо порти, які постійно дає живлення. 5, які можна перемикати програмно керуючи з комп'ютеру. Це 12 вольт. З цього боку у нас під'єднуються два датчики температури і вологості. І тоді програмно ми можемо керувати увімкненням і вимкненням підігрівачів, наприклад, об'єктиву телескопа. І з цього боку ми бачимо Type-C, 3 USB 2.0 і 2 USB 3.0 для під'єднання основної камери, гідуючої та інших приладів чи камер на вашому телескопі. І також як варіант обігрівачі, якщо у вас вони живляться від USB. І тут цікавий момент. Якщо ми просто вмикаємо обігрівач об'єктиву телескопу, щоб не було роси, запотівання, то він нагрівається і ви не контролюєте, наприклад, температуру. Температура вночі може опускатись, потім ближче до ранку, наприклад, підніматись. При високій температурі обігрівача і об'єктива або коректора у телескопа в передній частині відносно зовнішньої температури можуть виникати турбулентні потоки, які будуть спотворювати зображення. Погіршується сінг. І якщо ми, наприклад, використовуємо SVBONY SV241, який в нас без можливості керування портами, то тут так, ти
все налаштував, увімкнув і воно працює. Ця штука вже дуже полегшує керування телескопом, він зменшує кількість блоків живлення, дротів і так далі. Але тут нема можливості дистанційно керувати обігрівом. Значить, а у цього пристрою є така можливість. Причому в програмному забезпеченні, якщо ви розберетесь, ви можете налаштувати так, щоб керування обігрівачем було автоматичне під ті параметри, які ви задаєте. Тобто змінюються атмосферні умови, вологість, температура, точка роси, і пристрій керує таким чином обігрівачем, що якщо температура зростає, він вимикає обігрів. Потім його знову вмикає. І от таким чином керуючи, він підігріває легенько коректор чи об'єктив телескопу, передню частину, наприклад, від того, щоб не було запотівання. І при цьому не перегріває і не виникають турбулентні потоки нагрітого повітря відносно холодного з спотвореннями і заломлюваннями світла. Це так, простими словами. Тобто це дає можливість отримати більш чіткіші кадри. Завдяки універсальній багатопортовій конструкції цей концентратор забезпечує живлення вашого монтування, камер, колеса фільтрів та всього необхідного астрономічного обладнання. Є набір захистів, включаючи зворотню полярність, перевантаження по струму, коротке замикання, електростатичний розряд. Ваші астрономічні пристрої захищені від потенційних пошкоджень. Крім того, цей силовий концентратор забезпечує автоматичний перезапуск після перевантаження. Кожен USB-порт видає 5 вольт 2,5 ампери. SV241 Pro підтримує драйвери ASCOM і легко інтегрується з програмним забезпеченням Nina. Зручне керування обладнанням з одного інтерфейсу. При першому під'єднанні до ноутбука з Windows 10 в мене виникли деякі проблеми, але вони швидко вирішилися, бо при встановленні програмного забезпечення для цього астрогаджету вікна з'являлися повідомлення, які повідомляли, якої бібліотеки не вистачає, якої частини програмного забезпечення, щоб встановити їх, завантажити з інтернету по лінку. І з офіційного сайту Microsoft я це завантажував, встановив і швидко все запрацювало. Це, в принципі, займало лічені хвилини. Дякую всім, хто коментує мої відео, ділиться досвідом користування подібними приладами, які у вас виникали проблеми, які є досвід використання. Дивіться відео на каналі, мої зйомки, огляди техніки, наприклад, біноклі. Бо буває бінокль для пошуку комет, планет, Deep Sky об'єктів далеких, а потім спрямовуємо туди телескоп. Є огляд бінокля, і я був дуже вражений якістю біноклю з ЄД-оптикою для спостереження неба, і я знайшов те, про що ніколи не знав, що воно там в небі існує. Наприклад, зоряне скупчення Тремпель, Плечки, Вішак. І, звісно, бажаю мирного неба всім добрим людям і чистого безхмарного неба під час астросесії всім спостерігачам, астрономам і аматорам.